Тіна, не вдалося тут переграти Шугайло. Артур в свою чергу пробиває і забиває на останніх секундах першого тайму. Двадцята хвилина поєдинку, м'яч забиває Артем Шугайло. Великий ризик. Є удар! Роман Завгородній прошиває Кравченка. 2-1, дуже швидко. Наче з п'ятим полевим, тому все забито. 35-та хвилина поєдинку, м'яч забиває Роман Завгородній. Передача, удар в ближній кут Жаркою, знову ж. Так, підбирає м'яч, але тут не потрібно забити. Дмитро Жарко забиває, рахунок 3-0. Вісімнадцята хвилина поєдинку, м'яч забиває Дмитро Жарко. Забити, перехоплення м'яча, удар! І забиває, мега. Почався на... Позлі. 36-та хвилина поєдинку, м'яч забиває Максим Тупозлі. Ми тут сам бачимо, перехопив 5-11 номер і зміг пробити. О, не вдалося протягнути м'яч. Момент забити і забиває. 2-0 рахунок стоє. Ігор Іванченко. Самі собі приймають. 9-та хвилина поєдинку, м'яч забиває Ігор Іванченко. А зміг пробити, він бачимо, Ігоря Гри.